Тернополі нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту. 13 спортсменів з Тернополя, Дніпра і Миколаєва змагалися на вітродошках. Із трьох запланованих днів перегони змогли провести лише в перший змагальний день. Потім були несприятливі погодні умови, розповів тренер Олексій Нижегородов. За результатами першого дня визначили переможців. Було проведено 4 перегони в класі вітродошок IQ Foil. І перше місце посідає спортсмен з міста Дніпро Менделенко Олександр. Він нещодавно повернувся з чемпіонату світу юніорського, де посів 11-те місце, досить непогане для українських спортсменів. На другій сходинці зараз наш тернопільський спортсмен Даніїлян Тігран. І третю сходинку поки що займає також спортсмен з Дніпра. Чемпіон України Олександр Менделенко отримує медаль. Хлопець посів перше місце як в категорії дорослі, так і в категорії юніори. Було дуже добре, був дуже гарний вітер. Ми літали над озером. Дуже сподобалось. Також Олександру вручили посвідчення майстра спорту з віндсерфінгу. Нормативне це звання він виконав торік на змаганнях у Маріуполі. Серед жінок на чемпіонаті перемогла тернополянка Аліна Нижегородова. Каже, для неї це перші змагання в дорослій категорії. В цьому новому класі, який ми проводимо цього року вперше, особливо в Тернополі, це також мої перші змагання. Абсолютно інакший рівень, тому що все-таки це дорослі змагання і ти змагаєшся з дорослими, а не з такими самими, як ти. Головний суддя змагань Валерій Чоботарьов розповів, як цього року були підготовлені спортсмени. Зараз було 13. Було 13 атлетів, які були дуже добре підготовлені завдяки тернопільському тренеру Олексію Нижегородову. У нього дуже сильні спортсмени, а також сильних спортсменів привезли міста Дніпро і Миколаїв. Під час війни наш народ страждає, але наші діти показують хороші результати, ганяючись за кордоном. І от вони зараз приїхали сюди, до нас, на чемпіонат України. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.